Найбільший ризик підхопити ковід у дітей в сім'ях, де є хворі на це захворювання. І другий фактор – це участь дітей більш старшого віку у різних вечірках, там, гулянках і так далі. Це найбільші фактори ризику. Біля 50% дітей взагалі переносять ковід безсимптомно. Але якщо є симптоми, вони мало відрізняються від симптомів у дорослих. В першу чергу це висока температура, це сухий кашель і млявість дитини. Діти з середньою тяжкістю і тяжкими формами ковіду, згідно наших стандартів, підлягають обов'язковій госпіталізації. В першу чергу це діти, у яких температура перевищує 39 градусів, діти, у яких температура тримається на високих цифрах більше 3 днів, діти, якщо мають задишку, якщо мають зміни у поведінці, в нервовій системі, якийсь висип з'являється, якісь набряки з'являються, дитина обов'язково підлягає госпіталізації. Саме головне, якщо у дитини встановлений діагноз ковід або є підозра на цей діагноз, обов'язково, щоб кожного дня дитину, якщо не оглядав, то у всякому випадку контролював лікар. Тому що ковід – це хвороба непередбачувана. І кожного дня можуть з'явитися нові симптоми і нові ознаки. І тому, ще раз повторю, кожного дня контроль лікаря. Якщо в сім'ї дитина, треба дотримуватись всіх необхідних заходів безпеки, про які вже багато написано і багато говорено. Ну, а якщо говорити про старших дітей, зберігати їх від участі у різних масових заходах.